Розпочали вивчення хордових тварин і розглянули надклас риб. Сьогодні розмова піде про земноводних або амфібій, клас земноводні. Це чотириногі хордові хребетні холоднокровні тварини, які займають проміжне положення між наземними та водними формами, оскільки розмноження і розвиток у переважної більшості відбуваються в водному середовищі, а дорослі особини мешкають на суходолі. І в певній мірі зберігають зв'язок із водою. Слово амфібія походить від давньогрецького амфібіос, що означає обидва види життя. Земноводні об'єднують таких тварин, як жаб, ропух, тритонів, саламандр, черв'ях. Сьогодні нараховують близько 7 тисяч видів амфібій, з яких 90% складають жаби. Найбільше ці тварини полюбляють теплий і вологий клімат і прісні водойми. В Україні нараховується близько 20 видів земноводних. Наука про земноводні називається батрахологією, Загальні особливості земноводних. Наявність п'ятипалих кінцівок. Розвиток легень і участь у диханні шкірного покриву. Два кола кровообігу і трикамерне серце. Поява тулубових нирок, прогресивний розвиток нервової системи і органів чуттів, роздільна статевість, зовнішнє запліднення і непрямий розвиток еволюція земноводних розпочалась близько 385 мільйонів років тому, в дивонському періоді, коли клімат став теплішим і вологим. При цьому поступово створились умови для освоєння хребетними тваринами суходолу, зяброве дихання повинне було змінитись на легеневе, а плавці п'ятипалими кінцівками. Такі пристосування розвивались у лопатеперих риб, яких вважають предками земноводних. Однією з таких був тіктаалік, що набув ряд особливостей, які зближували його із земноводними, а саме, відносно рухлива голова. Появи ліктьового і плечового суглобів, плавці могли займати певні фіксовані положення. Тварина вдихала кисень отворами на кінці загостреної голови. Справжніми перехідними формами між лопатеперими рибами і земноводними були їх Це були перші амфібії. Хоча вони і мали хвіст і луску, але одночасно були наявні у них п'ятипалі кінцівки наземних тварин. Жили не лише в воді, а й на суходолі, ймовірно, розмножувались і живились у воді і періодично могли виходити на берег. Пізніше в кам'яно-вугільному періоді з'являються лабіринтодонти. Вони мали пласке тіло і вкорочений хвіст, проіснували до кінця тріасу. В карбоні також з'являються лепоспондили. Які вторино втратили кінцівки, і вважається, що саме ці тварини дали початок хвостатим і безногим сучасним земноводним. До кінця тріасу всі палеозойські амфібії вимерли. Всю цю групу, велику групу тварин називають стегоцефалами за суцільний панцир із кісток, що вкривав черепну коробку. Тіло було важким і ускладнювало пересування суходолом, а лускатий панцир на тілі. Не забезпечував можливості шкірного дихання. Тому поступово ці земноводні вимирають і їм на зміну приходять сучасні амфібії, аж з кінцями Зозойської ери. Зовнішня будова. Розглянемо зовнішню будову на прикладі жаби озерної. Вона має широке і коротке тіло довжиною 6-13 см і масою до 200 г, що поділене на відділи. Голову і тулуб, хвіст відсутній, передні кінцівки коротші за задні, які є стрибальними, між пальцями наявні перетинки, голова з'єднана із тулубом рухомо. На голові є пара очей, що мають верхні, шкірясті і нижні прозорі рухливі повіки, а також мигальну перетинку, що виконують захисну функцію і змочують поверхню ока. Також на голові є парні ніздрі, ротовий отвір, і по боках парні слухові отвори прикриті барабанними перетинками. В основі порожнини рота самців в шлюбний період можуть утворюватись один або два горлові мішки, які відіграють роль резонаторів і посилюють звуки, щоб привертати увагу самок. Шкіра у земноводних тонка, гола. Проникна для води і газів, вкрита слизом, який виділяють численні залози. Слиз запобігає висиханню шкіри, що необхідно для шкірного дихання. У деяких амфібій шкірні залози виділяють ядовитий секрет, що захищає їх від хижаків. Шкіра є додатковим органом газообміну і пронизана густою сіткою капілярів. Скелет жаби. Скелет жаби складається з таких відділів: осьовий скелет хребет, скелет голови череп, скелет поясів кінцівок і скелет вільних кінцівок. У хребті розрізняють чотири відділи: шийний, що складається із одного хребця, тому жаба може лише нахиляти голову донизу. Далі йде грудний відділ. До нього прикріплюються ребра, але у жаби ребер немає. Крижовий відділ складається з одного хребця. Хвостовий відділ у безхвостих амфібій зростається в єдину хвостову кістку у ростиль. Загальне число хребців може сягати до 200 у хвостатих земноводних. Скелет поясу передніх кінцівок складається з двох лопаток, двох ключиць, двох воронячих кісток, що з'єднані з грудною кісткою. Скелет вільної кінцівки складається з плечової кістки, кісток передпліччя і кисті. У кисті розрізняють кістки зап'ястка, п'ястка і фаланг пальців. П'ятий палець на передній кінцівці жаби не розвинений. Тазовий пояс приєднаний до однієї крижової кістки і складається із зрослих тазових кісток. Скелет вільної задньої кінцівки представлений стегном, Гомілкою і стопою. У стопі розрізняють заплесно, плесно і фаланги пальців. Мускулатура у зв'язку з більш різноманітними рухами і розвитком кінцівок, пристосованих до рухів на суходолі, набуває більшого диференціювання і представлена окремими м'язами, число яких у жаби перевищує 350. Більшість м'язів прикріплюється до кісток скелета сухожилками. Правна система. Широкий рот веде до ротоглоткової порожнини. У багатьох амфібій на щелепах, а також піднебінні розташовані дрібні зуби, що допомагають утримувати здобич. На дні ротоглоткової порожнини міститься язик. Він вкритий липкою речовиною і прикріплений переднім кінцем, а задня його частина вільна. Під час полювання язик викидається з ротоглоткової порожнини. І до нього приклеюється жертва. В порожнину ротоглотки відкриваються протоки слиних залоз. Слина не містить ферментів для перетравлення поживних речовин, а лише зволожує їжу, що полегшує ковтання. Також в ротоглоткову порожнину відкриваються внутрішні ніздрі хоани і євстахієві труби, що з'єднують порожнину ротоглотки із середнім вухом. Цікаво, що у жаби у проковтуванні їжі беруть участь очі. Захопивши ротом здобич, жаба з м'язів втягує очні яблука в глиб, проштовхуючи їжу у стравохід. Далі їжа проходить до шлунку, а тоді потрапляє в тонкий кишечник. У нього протокою потрапляє жовт, що виробляється печінкою. І секрет підшлункової залози і травними соками. За тонким кишечником слідує товстий, що має пряму кишку з клоакою. Нагадую, що клоака це розширення прямої кишки, куди відкриваються також сечоводи і статеві протоки. Органами дихання у земноводних є легені органи повітряного дихання, шкіра і зябра. У деяких водних мешканців і пуголовків. Легені мають вигляд тонкостінних мішків зі складками на внутрішній поверхні і густо оплетені кровоносними судинами. Кожна легеня відкривається самостійним отвором у гортанно трахейну западину. Тут розташовані голосові зв'язки, що відкриваються щілиною у ротоглоткову порожнину. Оскільки у жаби немає ребер і діафрагми. Повітря потрапляє у легені шляхом заковтування. Спочатку повітря входить до ротоглоткової порожнини через ніздрі, її дно опускається, далі ніздрі закриваються клапанами, і дно ротоглоткової порожнини піднімається, а повітря проштовхується в легені. Жаба занурена у воду, цілком переходить на шкірне дихання, розчиненим у воді киснем. У жаби через шкіру надходить більше половини кисню, аніж через легені. При перетворенні личинок на дорослих особин відбувається зміна зябрового дихання на легеневе, але серед земноводних є види, у яких личинкові зябра зберігаються протягом всього життя. Кровоносна система рух крові відбувається замкненою кровоносною системою. Земноводні мають трикамерне серце, що складається з двох передсердь і одного шлуночка. Ліве передсердя отримує артеріальну кров від легенів, а праве венозну, від всього тіла із домішками артеріальної, що йде від шкіри. Кров з обох передсердь проштовхується до шлуночка через загальний отвір з клапанами. Шлуночок частково переділений на порожнини. Щоб зменшити змішування різних типів крові. Шлуночок продовжується в артеріальний конус, а тоді в черевну аорту. У жаби вона поділяється на три пари судин. Перша пара це сонні артерії, що несуть кров до голови. Друга пара дуги аорти, що згинаються на спинну сторону і зливаються в одну спину аорту. Яка несе кров артеріями до органів і частин тіла? Третя пара легеневі артерії, якими кров тече до легенів. По шляху від них відгалужуються шкірні артерії, що йдуть до шкіри, ще більше розгалужуються, забезпечуючи тварині шкірне дихання. Кров від внутрішніх органів голови, кінцівок і шкіри зливається у праве передсердя. А від легенів у ліве. Отже, у земноводних рух крові здійснюється двома колами у зв'язку з появою легеневого дихання. Велике коло це рух крові від шлуночка через органи, де вона віддає кисень і поживні речовини, і до правого передсердя. А мале коло це рух крові від шлуночка через легені, де вона збагачується киснем, і до лівого передсердя. Шкірні артерії, капіляри та шкірні вени утворюють так зване третє коло кровообігу. До органів надходить змішана кров, а до голови найнасиченіше киснем. Через рух органами тіла змішаної крові інтенсивність обміну речовин у земноводних невисока, тому утворюється ними лише невелика кількість тепла. І отже, цим пояснюється те, що амфібії є холоднокровними тваринами. Еритроцити крові видовжені, з ядрами, утворюються не тільки у селезінці, як у риб, а й червоному кістковому мозку. Органи дихання амфібій представлені тулубовими нирками. Від них відходять пари сечоводів. Сеча спочатку потрапляє у клоаку, а звідти до сечового міхура. При його скороченні сеча знову опиняється у клоаці, а тоді вивільняється назовні. Нервова система складається з центральної і периферичної. До центральної нервової системи відносяться головний мозок і спинний мозок. Периферична нервова система утворена нервами, що відходять від головного і спинного мозку. Головний мозок земноводних складається з п'яти відділів. Порівняно із рибами, передній мозок більший за розмірами і утворює дві півкулі. Оскільки земноводні малорухомі тварини, їх мозочок розвинений слабко. Середній мозок теж слабко розвинений. Від головного мозку відходить 10 пар черепно мозкових нервів. Органи чуттів пристосовані до функціонування у наземно-повітряному середовищі. Рогівка ока стала опуклою, кришталик лінзоподібним, утворились повіки. У багатьох земноводних є кольоровий зір. В органах слуху ускладнилась будова внутрішнього вуха і утворилось середнє вухо з однією слуховою кісточкою з тримінцем. Зовнішній слуховий отвір, прикритий барабанною перетинкою. Для вирівнювання тиску по обидві сторони барабанної перетинки порожнина середнього вуха з'єднана із ротоглотковою євстахієвою трубою. Органи нюху це парні нюхові мішки. Що назовні відкриваються ніздрями, а в ротоглоткову порожнину хоанами. Всі амфібії роздільно статеві. У самців наявні парні сім'яники. Сім'явиносні канали потрапляють у сечоводи і відкриваються в клоаку. У самок великі парні яєчники лежать в порожнині тіла. Дозрілі ікринки проходять яйцеводами. Криваючись товстою слизистою оболонкою і через клоаку виводяться назовні. Запліднення зовнішнє відбувається у воді. В життєвому циклі амфібій виокремлюють чотири стадії розвитку: яйце, личинка пуголовок, період метаморфозу і доросла особина. Із ікринок вилуплюються личинки, які є справжніми водними тваринами. І більше схожі до риб, аніж до земноводних. Вони дихають зябрами, зовнішніми у вигляді гілочок, пересуваються за допомогою сплющеного хвостового плавця, мають двокамерне серце і одне коло кровообігу. Не мають кінцівок, але мають органи бічної лінії. При метаморфозі відбуваються суттєві зміни більшості органів. Зябра зникають, з'являється легеневе дихання і парні кінцівки. Віст ніби розчиняється. Розвиваються два кола кровообігу. У аксолотля спостерігається неотенія. Здатність розмножуватись на стадії личинки. Клас амфібії поділяється на три ряди: хвостаті, безхвості і безногі. Розглянемо їх докладніше. Хвостаті амфібії мають видовжене тіло. Віст у них зберігається протягом всього життя. Кінцівки приблизно однакової довжини, тому хвостаті земноводні пересуваються повзанням або ходінням, запліднення внутрішнє. Серед цих тварин поширені тритон грибінчастий, саламандра вогняна, саламандра гігантська досягає довжини до півтора метра. Балканський протей живе у водоймах печер, зберігає зябри на все життя. Оскільки тварина живе у темряві, її шкіра позбавлена пігментів, а очі недорозвинені. Личинки мексиканських амбістом, аксолотлям потрібні спеціальні умови, щоб перетворитись на дорослих особин. Ряд безхвості амфібії це жаби, квакші, ропухи. Тіло у них широке, коротке, хвіст у дорослих особин відсутній. Задні кінцівки значно довші за передні, тому рухаються тварини стрибками. Ведуть вони денний або присмирковий спосіб життя. Ропухи мають грубозернисту шкіру, забарвлення маскувальне. Квакші мають струнке тіло і лапки з присосками на кінчиках пальців. Присоски полегшують пересування по деревах, де квакші полюють на комах. Забарвлення зазвичай яскраво зелене. Жаба озерна є об'єктом досліджень за те, що багато цих тварин таким чином поклали своє життя, їм навіть встановлено пам'ятники. Безногі амфібії це тропічні тварини, які ведуть підземний спосіб життя. Вони мають довге тіло, і хвіст їх майже редукований. На тілі помітні кільцеподібні перехвати. Дрібних безногих земноводних можна сплутати із дощовими червами. А великих із зміями. Більшість з них ведуть підземний спосіб життя, риючи нірки у ґрунті, тому очі розпізнають лише світло і темряву. Покладаються ці тварини на розвинений нюх і дотик. Прикладами безногих амфібій є черв'яги та рибозмії.